Кожен третій неповнолітній, що навчається у профтехучилищах недалеко від зони розмежування, готові взяти в руки зброю і піти воювати. А більше 70% учителів, що працюють в таких училищах, знають про реальні випадки, коли їхні вихованці залучалися до збройних конфліктів. Такі дані – це результат дослідження організації Danish Refuge Council – ризики залучення підлітків у військові дії в Україні. Про що це може говорити? Про одразу кілька речей. По-перше, діти на Донбасі звиклися з війною і готові до участі у ній. І про те, що неповнолітнім дають в руки зброю і відправляють воювати, що заборонено міжнародними конвенціями і українським законодавством. Україна ратифіцировала факультативний протокол у 2004 году і підтвердила готовність і необхідність усилення защиты прав дітей від участі в вооружених конфліктах. Втім, міжнародне право і законодавство нічого не значить для терористів. В організованих в самопроголошених республіках дитячих таборах юнаків та дівчат під виглядом зборів готують брати в руки зброю. Зокрема, правозахисники зафіксували, як улітку незаконне збройне формування Луганщини тренувало основам військової справи три заїзди дітей у таборі «Лісові простори», що в Антрацитівському районі. Діти все схоже сприймали як гру. Все просто супер, всі довольні. Більше нічого сказати, просто все клас. Схожі табори організовують і на території Російської Федерації, куди вивозять українських дітей і вчать вбивати. У нас є дані про приблизно 7 військових таборів на території Російської Федерації. Вчать тактики ведення бою, так безпосередньо розвідки воєнної, розмінування, збір-розбір автомату та іншої зброї, користування холодною зброєю та таке інше. І що найстрашніше, Україна фактично безсильна щось змінити і вплинути на ситуацію. На жаль, дієвих методів протидії цим злочинам сьогодні в Україні на непідконтрольних територіях немає. Тому ми звертаємося до міжнародних організацій для того, щоб вони нам посприяли в цьому, і в тому числі ЮНІСЕФ, ООН, ОБСЄ, тобто всі ці організації, які можуть сьогодні в цьому допомогти. Але ми розуміємо, що також ці організації не допускають до саме контролю щодо залучення дітей до збройного конфлікту. Єдине, що правозахисники зазначають з впевненістю, діти відповідати за свою участь у збройному конфлікті не будуть. За міжнародним протоколом дитина визнається жертвою збройного конфлікту і не має нести відповідальність. Відповідальність мають нести ті, хто втягує дітей у війну. Знайти і покарати цих людей – ось основне завдання України. І ніби у відповідь на оприлюднені дослідниками результати, депутати Верховної Ради вирішили провести парламентські слухання на тему «Покращення та дотримання прав дітей в Україні». Я ставлю на голосування проект постанови про рекомендації парламентських слухань на тему «Права дитини в Україні. Забезпечення, дотримання, захист» номер 5523 за пропозицією комітету за основу і в цілому, колеги. З другої спроби за це рішення проголосували 231 з 295 депутатів, зареєстрованих у Раді. Окрім цього, парламентарі вирішили прискорити розгляд низки законопроєктів, що стосуються прав дітей. Зокрема, щодо кримінальної відповідальності за вербування та втягування до участі у військових конфліктах.